Гральні автомати у Дніпропетровську зазнали чергових втрат. Як у Бабушкінському районі приборкували одноруких бандитів, на власні очі бачили журналісти деталей. Вулиця Героїв Сталінграда. Навпроти будинок культури «Шинник». Незрозумілий заклад, жодних розпізнавальних знаків. Вікна і двері не пропускають зайвих допитливих поглядів. Та за порогом таємниця розкривається. Це ігрова зала, а вже ж нелегальна. А виявити її допомогли сумлінні місцеві мешканці. В Бабушкінський відділ поступила оперативна інформація від жильців даного району, про те, що на території діє незаконний зал ігрових автоматів. Правоохоронців тут не чекали, і а вже ж їм не раді. Касир миттєво зачиняє двері на ключ. Давати пояснення відмовляється. У залі з десяток комп'ютерів, майже кожен зайнятий. Серед любителів азартних ігор переважно чоловіки різного віку, але є і представниці слабкої статі. Усі ховають обличчя, афішувати пристрасть до гри не бажає ніхто. Цей чоловік дає пояснення міліції. Мовляв, опинився тут випадково. Хотів зняти стрес та й взагалі почати гру ще не встиг. Що зробити, як товариш? Хочете сказати, що ви не грали? Що не грали? Ви збиралися. Але далі з'ясовується, що він тут завсідник. Величезними сумами не ризикує. Грає собі потроху. Носили гроші в касу. Носив. Якої суми? 42. На всіх відвідувачів гральної зали правоохоронці складають адмінпротоколи. Їм загрожує штраф. Хазяїв же закладу очікує більш суворе покарання. Ігроки будуть підлеглі адміністративній відповідальності. Руководство даного заведения будет привлечено к уголовной ответственности. Сейчас на данный момент проводится проверка, после чего зал будет опечатан. Доля підпільних казино в Дніпропетровську тільки одна – закриття. Це питання під особистим контролем заступника губернатора Івана Ступака. Ми отримуємо від населення інформацію, вони нам довіряють, тому ми зараз, думаю, в сжатий короткий срок ліквідуємо всі незаконні ігрові точки. Їх не буде, вони не будуть працювати. У нас Странний ігровий бізнес запрещений. До відома ігроманів і тих, хто бажає заробити на їх слабкості. Табу на гральний бізнес ніхто не відміняв. Ірина Долгопол, Олександр Довгань. Деталі.